Відзначити найсумлінніших підприємців Сміли вирішили на засіданні виконавчого комітету. Їх урочисто привітали напередодні Дня працівників торгівлі та вручили подяки. Задача влади – не заважати людям працювати. Резонансу набуло питання місцевих податків, зборів. Дійсно, це непросте питання, непопулярне. Але воно необхідне, тому що жити і розвивати місто треба за щось. Ви знаєте, що у нас інших доходів немає вже. Бюджети вже не дотаційні, ми живемо всі на власних надходженнях. Єдина задача наша, скажімо, коли ми зможемо зменшити податки, коли будуть сплачувати ці податки максимально всі, а, скажімо, 100% підприємців. Тому що реально на сьогоднішній момент дійсно тут присутні люди, які найбільш часто виникають і на екранах телевізорів, і на різних заходах, і такі інші. Активна, найактивніша частина. Це не значить, що всі інші погані. Всі бізнесмени нормальні і правильні, тому що всі будують свій бізнес, кормлять свої сім'ї, дітей, розвивають її. Це, за це вам величезна подяка. Але коли ми прийдемо до того, що всі 100% будуть десь платити податки, тоді можна їх буде і зменшувати однозначно. Тому що по землі у нас із 17,5 тисяч об'єктів, у нас 1900 договорів тільки. Податки на нерухоме майно платять теж 170 суб'єктів там. Ну і не буду загинати пальці в святковий день. Але ми працюємо над цим, щоб всі платили потрошку і менше. А тоді буде толк в нашому місті. Поки що найщиріше привітання вам. Дякуємо за роботу нашим підприємцям, тому що це обличчя нашого міста, це податки, це розвиток нашого міста. Далі в робочому порядку члени виконкому почали працювати з питаннями порядку денного. Надали згоду на списання основного засобу КНП «Центр первинно-медико-санітарної допомоги». Це старенький автомобіль 1990 року випуску, який вже не придатний до використання. Користуючись тим, що на засіданні був присутній керівник первинки, його попросили ще раз роз'яснити, як зараз взаємодіяти із своїм сімейним лікарем. Дуже багато йде невдоволень від населення на роботу сімейних лікарів. Субота, неділя трубки не беруть. Значить, 5 годин. Поясніть, як вони повинні працювати, якщо це вихідний день, якщо це святковий день, якщо це 17 годин за годину, а хвороба ж не чекає. Що тоді хворій людині, якщо якийсь екстремальний случай? Який екстремальний? Ну, от, ви знаєте, скора допомога. Враховуючи сьогоднішню температуру. Скора допомога, яка працює. Есть понятие экзота, когда врач должен отдыхать. У него есть также сама семья, дети, родственники, которым он должен уделить время. Вот и все. Есть рабочие часы, в которые он общается с пациентом. Еще вопрос. Ну, я вибачаюсь, і в робочі часи не завжди почуєш відповідь. Розуміється. Коли я проводжу обслідування, коли я слухаю пацієнта, я не буду відповідати на телефонний дзвінок, тому що фізично я це не можу зробити. Вам тим більше врахувати сьогоднішню ковід, захворювання, температурний режим який. Ковід немножко відступив, і це не секрет. Пацієнт в состоянии прийти на прием. Далее есть электронная черга, когда пациент может созвониться с регистратурой и на определенное конкретное время прийти на прием. Ему скажут день и время. И не надо, как раньше, часами высиживать очередь. Александр Геннадьевич, скажите график, пожалуйста, прием лекарей. У каждого врача свой график. Загальный рабочий день, семейного лекаря. С 8.00 до 16.12. До 16.12? Да. В этот промежуток времени вы сможете поговорить, пообщаться в телефонном режиме с доктором. Без объединения перерыва есть закон. ГЗОТ никому никогда не отменялся. С 12.00 до 12.30. Зауваження, понятно, людей, вони не безпідставні. І наша головна задача, все-таки медицина – це дуже важливий сегмент нашого життя, так? І послуг для громади. Тому я певний в тому, що якраз реформа медичної галузі наша сучасна, яка проводиться, в тому числі і в місті Сміла, повинна бути направлена на те, щоб медицина повинна бути не для медиків, а для громади, для людей. Глибоко зараз ми цю тему тут не обговоримо, тому що це дійсно непросте питання, яке потребує додаткового вивчення.
Але на шляху реорганізації, реформ, я думаю, що цей взаємозв'язок населення, медиків, ця гармонія повинна бути. Тому що дійсно є моменти, коли людина приходить, лікарі там то п'ють чай, то десь там чимось зайняті, то на виїзді, то немає, до обіду немає, після обіду вже немає. От. Я розумію, що це напружена праця, дійсно непроста, і тут скоро, ну, робочий день дещо менше, ніж у інших працівників. Але все-таки культура поведінки, увага до клієнтів повинна бути. Проголосували члени виконкому за виплату матеріальної допомоги та допомоги на поховання. Затвердили контингент учнів шкіли естетичного виховання у місті на наступний навчальний рік. Детально зосередились на питанні затвердження середньої норми споживання теплової енергії на опалення будинків. Дане рішення викликано відповідно до звернення листа ТОВ «Сміленергопромтранс». Всі розрахунки зроблені відповідно чинно законодавства і закон України про комерційний облік, все. Пропоную прошу підтримати і затвердити середні норми споживання теплової енергії на опалення будинків, на які подає теплову енергію товариство з обмеженою відповідальністю «Сміленергопромтранс». Члени виконкому одноголосно затвердили озвучений проект рішення. Також проголосували і за інвестиційну програму для ТОВ «Сміленергопромтранс».